Щороку близько 10 тисяч осіб отримують цю кваліфікацію в різних мовних центрах світу. У Харкові ж саме Cambridge Center Boyko School отримав акредитацію Cambridge English Language Assessment. Курси CELTA підтверджуються університетом Кембриджа, який має надвисоку репутацію в області освітніх установ. Його диплом і сертифікати визнаються у всьому світі. Cambridge English Center Boyko School – золотий екзаменаційний центр Кембриджського університету Cambridge Language Assessment і єдиний в Восточній Україні центр, який проводить курс CELTA. Cambridge CELTA позволяет обладателю этого сертификата, независимо от возраста, пола, национальности, религиозной принадлежности, преподавать английский язык практически в любой стране мира. Отличительная черта курса в том, что есть возможность усвоенные знания сразу же применить на практике и получить детальный анализ и рекомендации опытных тренеров. Усі викладачі і тренери курсу є висококваліфікованими, відповідають стандартам Cambridge Language Assessment та мають тривалий досвід викладання англійською, як у Великобританії, так і за її межами. Мета курсу – дати студентам можливість проявити весь свій потенціал, адже CELTA є сертифікатом з англійською для викладачів. Ви відмінно постаралися з підготовкою до проведення першого курсу Cambridge CELTA. У вас чудова школа, в якій приємно знаходитися і працювати. Команда центру працює злагоджено і оперативно. Оперативно при вирішенні будь-яких питань. І це дуже важливо для нас, тренерів. Чи не в кожному центрі можна отримати таку турботу і увагу, комфортні умови роботи, швидку і позитивну реакцію, рішення проблем технічного та емоційного характеру. Щиро дякуємо за таку підтримку. Також хочеться відзначити правильний підхід в якісному відборі кандидатів на курсі, які щодень проявляють себе відповідальними професіоналами своєї справи. Я з упевненістю можу сказати, що це успішний перший курс Cambridge CELTA в Харкові. Прийміть мої щирі вітання. Повне навчання триває 4 тижні, часткове – 16 тижнів. Після успішного закінчення студенти отримають міжнародно визнаний сертифікат і можуть з ним влаштуватися на роботу в одну із шкіл у практично будь-якій країні світу. На даний момент більше 10 тисяч чоловік по всьому світу отримали сертифікат CELTA. Олена мріяла про цей курс вже більше 5 років, що коли починала працювати викладачем на курсах для дорослих. Кембриджський сертифікат вважає необхідністю. Це безумовне знання, опит общения з дуже опитними і кваліфіцированими тренерами і плюс, конечно же, международное признание сертификата поможет построить успешную карьеру. Даже в таком городе, как Харьков, если у вас есть этот сертификат, однозначно вы имеете преимущество на рынке. И это, безусловно, влияет на заработок. Після закінчення курсу кожен студент повинен надати портфоліо звіт про виконану роботу, включаючи матеріали, що відносяться до викладацької практики і письмові роботи. Всі учасники цього курсу, всі слухачі, вони совершенно не чувствують себе, так сказати, їм не скучно на цьому курсі, тому що він відрізняється від університетського курсу 100% практичностью. То есть это абсолютно практический курс, где мы концентрируемся на конкретных техниках обучения, на конкретных способах организации ведения занятий. Да, мы тоже, у нас есть семинары, но даже семинары наши очень практические. То есть этот курс, он совершенно меняет вот как бы практичне восприятие себе як учителя. До слова, Андрій вже 10 років є тренером курсу. Викладав в багатьох країнах, серед яких Росія, Вірменія, Грузія, Таїланд. При відкритті CELTA у Boyko Stand-Up у Харкові одразу повернувся до рідного міста. Інший тренер CELTA Анет у Харкові вперше. Приїхавши до Харкова, я була приємно здивована, наскільки гарне і різноманітне місто, наскільки приємні і доброзичливі люди в магазинах, на вулиці, будь-де. Я із задоволенням повернуся сюди при наступній можливості. Чудове місце для роботи та відпочинку. Студентів курсу CELTA оцінюють послідовно протягом усього курсу. У фіналі – іспит. Кожен курс модерується незалежним експертом, який призначає університет Кембриджа. Оцінювання складається з характеристики викладацької практики, письмового балу та професійного розвитку. До уваги візьмуть і загальну ефективність та активність кандидата на курсі. Для того, щоб досягти успіху, кандидати повинні успішно пройти всі 3 рівня перевірки. Існує 3 критерії оцінки – залік, залік B, залік A. Дорогі колеги, welcome to Cambridge CELTA course. Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вісті.